Чернігів святкує День Європи. 20 травня на Алеї Героїв з 14 години відбудеться фестиваль вуличної їжі, виставки майстрів декоративно-прикладного мистецтва та художників, конкурс дитячих духових оркестрів початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів. На Красній площі о 18 годині виступатимуть духові оркестри Ніжинського училища культури імені Зеньковецької та Чернігівського музичного училища імені Ревуцького. О 19 годині – виступ дитячих хореографічних колективів обласної школи мистецтв. О 20 годині – урочисте відкриття першого міжнародного фестивалю документального патріотичного кіно «Кінодок». О 20.45 – показ фільму «Зима у вогні». А о 21.30 – творча зустріч глядачів зі знімальною групою.